Мої вітання у програмі «Влада сумчанам». Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Ковпаківського району міста Суми Олена Пономаренко. Доброго дня, пані Олено. Перш за все, розкажіть нашим глядачам, які завдання у вашого структурного підрозділу, які функції виконує. Відповідно до статті 2 Закону України про державний реєстр, основними завданнями є ведення персоніфікованого обліку виборців і складання списків виборців для проведення виборів президента України, народних депутатів України, депутатів Верховної Ради, місцевих рад, сільських, селищних, міських голов, всеукраїнських та місцевих референдумів. Займається, у нас є два відділи, відділ ведення Зарічного району міста Суми, відділ ведення Державного реєстру Ковпаківського району міста Суми. Ну, якщо детальніше, з якими саме питаннями до вас можуть звертатися виборці, і чи це раз на 4 роки, чи можна в будь-який час? Можна в будь-який час звертаються, особливо після виборів, під час виборів, якщо бачать помилки або неточності у своїх ідентифікаційних даних, тобто прізвище, ім'я, по батькові, даті народження та виборчій адресі. Звертаються відповідно до статті 22 щодо змісту своїх персональних даних у реєстрі, при цьому пред'явивши свій паспорт, і також звертаються у порядку здійснення публічного контролю із списовим запитом, можуть звернутися стосовно персональних даних виборців, зареєстрованих за виборчою адресою заявника, або за кількістю, за назвою села, селища, про кількість виборців у зазначеному селі, селищі. Тобто, можуть звернутися з запитами, на цей запит ми повинні надати відповідь. А найчастіше, які найпроблемніші питання виникають у людей? Найчастіше, найпроблемніше. Ну, особливо не буде. Та, мабуть, вибори. Все ж таки перед кожними, як бува, перед кожними виборами, громадяни звертаються, щоб перевірити, є вони все ж таки в списку чи нема, з якими даними, за якою адресою, і куди вони повинні прийти проголосувати, за якою адресою знаходиться їхня дільнична виборча комісія, там, де вони можуть віддати свій голос. Угу. У вас є певний реєстр виборців, він оновлюється наскільки часто, там раз на 4 роки, чи ви постійно його оновлюєте? Як відбувається ця робота, розкажіть. Він оновлюється щомісячно. До 5 числа приносять нам відповідні відомості, ми отримуємо від відповідних суб'єктів подання. Згідно з Законом про державний реєстр виборців, такими суб'єктами є Сумський міський відділ реєстрації актів цивільного стану, відділ реєстрації місця проживання, управління центру надання адміністративних послуг у місті Суми, Сумський міський відділ управління Державної міграційної служби України в Сумській області, Ковпаківський та Зарічний районні суди в місті Суми, центр реінтеграції бездомних осіб, органи виконання покарань та інші. Там є у нас відділ охорони здоров'я міської влади, міської ради, вибачте, будь ласка. Тобто, і крім того, щоденно проводиться візуальний та автоматизований контроль за повнотою та коректністю персональних даних реєстру. Тобто, ми співпрацюємо не тільки в межах нашого району, але й по всій Україні нам можуть звертатись до нас інші відділи з будь-якими побажаннями, питаннями, переадресовувати нам, наприклад, людей, ті, що були за кордоном, вернулись на Україну, знову ж таки, щоб ми оттуда їх забрали. Ну, багато таких питань, тобто зміни вносяться щоденно у цю базу нашого реєстру. Угу. А виборці, вони мають самі до вас приходити, перевіряти, чи є вони в цій базі? Виборці можуть, якщо у них є сумніви, можуть звернутись до нас, а можуть зайти через сайт drv.gov.ua, там є особистий кабінет виборців, де вводяться свої дані, прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, і виводиться, є вони в реєстрі чи немає їх в реєстрі, які там і де вони повинні голосувати.
А якщо, наприклад, в день уже виборів з'ясовується, що немає людини в цьому реєстрі, що їй робити далі? В першу чергу прийти до нас написати заяву. А якщо склалась така ситуація, що в день виборів немає в реєстрі, то вже, на жаль, зробити нічого неможливо, тому що зміни вносяться за 5 днів до виборів, усі зміни, які повинні були бути, вносяться за 5 днів до дня виборів. І тоді, якщо людина вспіла ці зміни внести, то вона попадає у список. І все, приходить, голосує з паспортом на ту дільницю, де вона повинна бути, відповідно до виборчої своєї адреси. А якщо, наприклад, місце реєстрації змінюється у людини, то за скільки вона там часу до цього має прийти, повідомити про це, яким саме чином? Ну, якщо місце реєстрації змінюється, нам повинна подати знову ж кожного місяця відділ реєстрації місця проживання управління центру надання адміністративних послуг. Але якщо людина сумнівається, то краще або прийти до нас з паспортом, або все ж таки зайти в особистий кабінет виборців і перевірити, змінена адреса чи не змінена адреса у цього чоловіка. Але це відбувається автоматично, правильно? Так, я розумію. Так. Ага. А якщо, наприклад, людини немає зареєстрованого місця проживання? Або, наприклад, вона хоче проголосувати не за місцем реєстрації, так можна? Що стосується голосування не за місцем реєстрації, то це можна. У нас є постанова, якою регулюється це питання. Можна тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Але виборець повинен все ж таки прийти до нас і написати заяву, що він хоче змінити місце голосування, уточнити, за якою адресою він хоче проголосувати. А якщо виборець ніде не зареєстрований, на жаль, тільки через суд. Ще не врегульовано це законодавством, це питання, щоб через нас можна було вирішити це питання. Угу. А щодо категорії внутрішньопереміщених осіб, такі у вас теж, я думаю, є. Як для них відбувається процес голосування? Ну, тим вони приходять до нас з паспортами, тимчасово змінюють місце голосування і голосують за тою адресою в Сумах, де вони проживають на даний момент. Ніяких проблем в цьому нема. Потрібно тільки вспіти, все, за 5 днів до виборів прийти написати заяву. Все. Є у вас якісь там, може, новації, яких не було на попередніх виборах, а вони з'явилися там, людям треба їх враховувати вже в наступних виборах, якщо будуть? Може, це якісь нові процедури? Ні, нових процедур на даний момент немає. Єдине, що змінилася процедура подання заяви на ТЗМГ, якщо на президентські вибори повинна була бути підтверджаючий документ, чому саме чоловік хоче голосувати за тим чи іншою адресою, то тепер він тільки приходить, пише заяву, що я хочу голосувати в місті Суми, тому що я буду знаходитись на час голосування в місті Суми. І інших новацій поки що немає, чекаємо. Що буде далі, як підпишуть виборчий кодекс. Користуючись нагодою, запрошуємо виборців перевірити правильність персональних даних, внесених до Державного реєстру виборців. У першу чергу це стосується виборців, які не виявили дані про себе або членів своєї родини та мали проблеми, пов'язані з неправильністю у списках під час попередніх виборчих кампаній. А також виборців, яким після останніх виборів виповнилось 18 років, тобто вони будуть голосувати вперше, які після останніх виборів змінили прізвище, ім'я по батькові, які змінили місце проживання, які під час останніх виборів у списках виборів виявили неточності, аби були відсутні у списках. Також перевірити дані про себе та членів своєї родини можливо через сервіс «Особистий кабінет виборців», про який я вам розповідала раніше, що розміщений на порталі Державного реєстру виборців у мережі інтернет www.drv.gov.ua. Для цього в розділі «Перевірити дані у реєстрі» необхідно заповнити всі поля у формі українською мовою обов'язково, без заглавних букв. Відповідь на запит буде надіслана на електронну пошту, яка буде вказана в цьому запиті. У випадку, якщо не підтверджено наявність у Державному реєстру виборців,
з указаними у запиті персональними даними. Вам необхідно особисто звернутися з паспортом до відділу ведення Державного реєстру виборців Зарічного Абаков-Паківського районів міста Суми за адресою Майдан Незалежності, 2, перший поверх, кабінет номер 30, Зарічний район, там знаходиться відділ ведення Зарічного району, і 5 поверх, кабінет 89. Наші телефони 60 01 64 і 22 00 55.